GoCamp – пришкільні мовні табори, в яких учні шкіл мають змогу покращити свої знання з англійської мови. Цього року проекти реалізовують і на Закарпатті. Зокрема, учні шкіл Бергівського району протягом 10 днів шляхом спілкування з англомовними волонтерами та за допомогою сучасних методик вдосконалювали свою англійську. Діти долали бар'єр мовний. Тобто, якщо вони мали словниковий запас і вони боялися говорити, то тут оце емердженс, це занурення в цей мовник, коли тобі не дозволяють говорити там рідною мовою, а ти повинен говорити англійською мовою, і воно дає свої, дійсно дає свої успіхи. Головною особливістю табору на Закарпатті є те, що в ньому беруть участь учні не лише україномовних шкіл, а й угорськомовних. В даному випадку англійська – це така нейтральна тема для угорських і українських школярів, де вони зможуть, на території якої, скажімо так, вони зможуть об'єднатися. Програма передбачає вивчення англійської мови за сучасними методиками. Однією з них є спілкування з носієм англійської мови. Відмінність навчання полягає у тому, що воно відбувається у формі ігор та діалогів. Заняття відбувається щодня, щобудня, з 9 до 15:30. Вони грають в ігри, вони отримують власне методики щодо вивчення англійської мови, вони мають вправи на критичне мислення, на проєктне мислення, тобто дітки роблять спільно з волонтерами і з менторами свої соціальні проєкти, вони вчаться лідерству. Ми граємо в ігри, говоримо про відмінності в житті їхніх країн та моєї. Дітям це подобається, і я думаю, що 10 днів достатньо, щоб вдосконалити мову, адже в них хороша пам'ять. Фінансуванням проекту в Україні займається посольство США. Щоб діти вдосконалювали свої знання з англійської, вчителі мають цікаво та по-сучасному її викладати, переконані у посольстві США в Україні. Що я бачу в школах, це дуже тішить. Діти цікавляться англійською. Ми були в трьох школах. І в кожній діти справді хотіли вчити англійську. 400 вчителів з українських шкіл навесні проходили спеціальні навчання від нашої програми в Києві. Варто зазначити, що під час табору пропагується не лише вивчення англійської мови. Оскільки участь у програмі беруть і представники національних меншин, вони мають змогу тут покращити знання української мови. Так і угорський клас, так і український клас. Поруч вивчення англійської мови і навіть тренування йдуть не тільки на вивчення англійської, а й вивчення державної мови. Організатори результатом задоволені і планують проводити табори в інших областях не лише влітку, а й протягом усього року.